туди. Сьогодні спасіння, воно відкрите для кожного. Сьогодні Ісус Христос стучить у ваше серце, і Він закликає і каже, що Він хоче зробити затишок у ваших серцях, дати вам відпочинок, той, що кожна людина шукає у середині себе. Кожна людина має цю пустоту, і яку вона намагається заглушити іншими якимись способами, але Господь Творець каже, що іншим ви ніяким чином не зальєте, не замастите цю пустоту, яка усередині кожної людини. Тільки Бог Творець, Він може наповнити по-справжньому наші душі, наше духовне становище. Тому що Бог є Дух, і Він нематеріальний, Він невидимий, і Його неможливо описати. І все те, що ми не можемо намацати, все те, що ми не можемо торкнутися нашими фізичними руками, то це може виправити тільки Бог Творець. І Він дуже рекомендує, щоб ми шукали Його, поки ще є час, коли є цей час. Тому що поки ми живемо на цій землі, ми можемо до Нього кликати. Коли ми перейдемо у той світ, то у нас вже не буде вибору. Бог Творець розповідає в своїй Біблії, що всі зійдуться на Його Божий Вселенський суд, на якому Він буде вирішувати, кому, куди йти, згідно по нашим справам, які ми вчиняли на цій землі. Якщо ми дивились, наприклад, Ісуса Христа, якщо ми йшли Його шляхом, якщо ми вчиняли так, як Він хоче, а не як нам заманиться, то ми матимемо виправдання. Ісус Христос сьогодні біля Бога Творця сидить, Він виправдовує усіх людей. Всі, хто звернулися до Нього, хто пішли Його шляхом, вони матимуть це вічне життя. Але той, хто не піде цим шляхом, він буде опинений у тому місці, де буде вічна скорбота. Тому, люди добрі, підходьте. Може, хтось сьогодні вже шукає Бога, може, хтось вже десь хоче мати це втішення і спокій, який він шукає, то він тільки в Ісусі Христі. Ми будемо разом молитися. Також хочу прочитати місце з об'явлення. Ісус Христос, Він каже, і сказав Він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час, бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто вибере шати свої, тобто одежу свою, хто її вибере. Щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто, тобто воротами. Або за ними будуть пси і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого янгола, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давида, зоря ясна і досвітня. Це послання нам дав Ісус Христос, Син Божий. Він каже, що Він є Альфа і Омега, і Він скоро гряде. Ми знаємо, що буде другий прихід Ісуса Христа на цю землю. Але сьогодні час благодаті, милості Божої, коли Ісус Христос відкрив своє обійма і кличе людей, щоб подарувати втішення і спокій у серці, у середині, кожній людині, яка цього шукає. Але буде час, коли Він прийде другий раз, і Він каже, з великою кількістю янгелів я йду на цю землю для того, щоб вчиняти свій суд. І цей суд буде праведний і справедливий. Але сьогодні час благодаті, і сьогодні Він кличе людей, щоб подарувати цю благодать. Людина, яка має благодать, вона має радість. Вона має сповнення любові Божої усередині себе. Те, що так жадає кожна людина. І це можна придбати тільки через Ісуса Христа, Сина Божого. Тому що тільки Він заплатив за гріх всього людства. І спасіння, воно сьогодні для кожного. Але його потрібно прийняти, люди добрі.